обережно. Один удар, а за кілька секунд ще один. Окупанти націлили свої ракети просто у серед місця Києва. Смертоносний набій здетонував буквально за сотню метрів від Київського міського будинку учителя. Тож історична будівля опинилася просто поруч з епіцентром вибуху. В момент вибуху у приміщенні були співробітники закладу. Дивом, ніхто з них не постраждав. Усі встигли заховатися в укритті. Та от будівлі дісталося. Не вціліла й візитна картка будинку вчителя – скляний купол. Через потужну вибухову хвилю буквально половина купола залишилася без скла. Але експерти після попереднього вивчення запевняють, що сам каркас – це стальна інженерна конструкція, в цілому не постраждав. Тож, швидше за все, можна буде обійтися без складного капітального ремонту. А про нещодавній обстріл столиці ще й досі тут нагадує уламок ворожої ракети. Тепер замість скла – суцільні діри. І залатати їх якнайшвидше – завдання номер один. Вода будет попадать внутрь здания, будет по всему зданию распространяться осадки. И это, конечно, надо как купол, так и будет и в окна попадать вода. Під загрозою затоплення і унікальна акустична зала, яка знаходиться якраз під пошкодженим куполом. Це справжній витвір тогочасних архітекторів. Особливість в тому, що без мікрофону, без напруги голосом можна спокійно розмовляти зі сцени. І всі 600 чоловік, які сидять і в партері, і які на балконі, все чують. Стіни цього будинку пам'ятають ще засідання Центральної ради, яку очолював перший президент України Михайло Грушевський. Зірвані з петель двері, понівечені віконні рами і розтрощене скло тут буквально у кожному приміщенні. Підлога просто усіяна уламками. Увесь персонал будинку вчителя з самого ранку до пізнього вечора поступово наводить тут лад. Терористичний акт фактично вивів з експлуатації будівлю. Ви бачите фасади, загальні ушкодження більше 500 квадратних метрів скла, внутрішні пошкодження, фасадні пошкодження, ще осколочна група буде демонтуватись, тому що є осколки дуже великі. Керівник закладу каже, слідчі вже завершили детальний опис усіх пошкоджень. Далі тут працюватиме група експертів, які визначать суму необхідного фінансування, загальні об'єми робіт та що треба першочергово лагодити, аби врятувати історичну пам'ятку. Олександр Храпач, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».